Микола зацікавився віджиманням ще 10 років тому. А нещодавно хлопцеві закортіло поділитися своїми успіхами зі світом. Зібравши публіку, спортсмен декілька хвилин розминається, півхвилини відтискається на руках. І ось уже світовий рекордсмен – не чеченець Азізаєв, який віджався 67 разів за півхвилини, а українець Дронь, який перевершив це досягнення на одне відтискання. Зайшов на сайт Книги рекордів України, Гіннеса, перепрошую. Там побачив цей рекорд, вирішив, чому би його не побити, ну, я можу краще. Не забарилось і наступне досягнення. Трохи перепочивши, Микола відтискається уже на пальцях. За хвилину 118 разів. Раніше рекордсменом був британець Грег Хеммелі, який зумів віджатися лише 105 разів. По тим нормам, які ми йому задали, в принципі, він дуже технічно виконує віджимання. Я думаю, відео ми ще показуємо всеукраїнським нашим експертам, які дадуть свій вердикт, чи дійсно готовий Микола бити світові досягнення. Рідні жваво підтримували спортсмена. Під час підготовки до цього рекорду і під час того організації всієї, ми багато з ним спілкувалися. І я сьогодні побачила, що разом з тими фізичними досягненнями він дуже багато духовно розвивається. Потішив публіку і стронгмен Олег Полип'як. Хлопець надував гумову грілку, мов повітряну кульку, та із легкістю згинав в арматуру. Досягнення колеги з Івано-Франківська спортсмен теж оцінив. Це добре, що займається спортом, це тільки плюс, тобто мінусів в цьому немає. Ну, цікаво, тобто весело спостерігати, подивитися, порахувати. Рекорди Микола Дронь присвятив українським військовим, які зараз захищають батьківщину у зоні АТО. Марічка Думич, Віталій Дорож. Головні новини Львова.